Вибуха заповідряної суміші і як наслідок пошкодження резервуару та горіння нафтопродуктів на площі 100 квадратних метрів. За такою легендою, надзвичайники провели тактику спеціальні навчання, максимально наближені до реальних, на одному з вибухопожежонебезпечних підприємств, де у спеціальній тарі зберігаються паливно-мастильні матеріали. За допомогою насосної станції та рукавного автомобіля з річки Булоус було прокладено магістральну лінію довжиною 2 кілометри з метою безперебійної подачі вогнегасячних речовин до очагу загорання, а також з метою проведення охолодження поруч розташованих резервуарів. Спільними діями з допомогою водяних та пінних стволів пожежу було локалізовано та ліквідовано. На місці працювало 4 відділення пожежно-рятувальних підрозділів міста, 25 чоловік особового складу та 6 одиниць спеціальної техніки. Для координації дій було розгорнуто штаб з ліквідації пожежі.